Добрий вечір, і знову п'ятниця, і знову у нас в гостях мер міста Юрій Фомічев. Такий був день сложний сьогодні. Ви готові відповідати на запитання? Вітаю, друзі. Так, зазвичай готовий, і сьогодні відповім на всі питання. Насправді день був непростий. Ми сьогодні ховали чергово нашого героя, проважали в останній путь, і це означає, що війна дуже, дуже клята штука. Насправді хочу почати навіть не з відповіді на питання, а з того, щоб ми в чергове нагадали самі собі, що ми готуємось до опалювального сезону, готуємось до непростого періоду, непростої зими в нашому житті. Про опалювальний сезон буде питання. Ми відповімо на них. Але тут звертаю увагу на те, що останнім часом в засобах масової інформації, в мережі з'явились повідомлення про те, що готується повторно напад з боку Білорусі, і це нас хвилює. Будь ласка, будьте уважними, слідкуйте за нашими повідомленнями. Ми моніторимо ситуацію, ми маємо прямий зв'язок з військовими, які нас повідомляють про все, що відбувається на кордоні. Якщо ви чуєте постріли, вибухи, це означає, що відбувається тренування наших Збройних сил. Якщо щось буде не так, ми про це повідомимо вас першими. Це 100%, ми готові до цього, ми маємо чітку лінію інформації. Тому, будь ласка, зберігайте спокій, зберігайте свою безпеку і будьте дбайливими самі до себе. І військових в нашому місті стало більше. Прикордонники. Це теж гарно. Є кому захищати. Питання. Пройшов обмін полоненими, і це дуже добре, але що за славутицькими полоненими з тих, хто захищав ЧАЕС? Можливо, треба більше про них говорити, і як бачите, це працює? Як спрацювали з азовцями? Нікуди не ділася інформаційна політика по нашим нацгвардійцям. Та сама історія. Ми маємо четверо полонених наших оборонців з територіальної оборони. Активно з цим працюємо. Молодці дівчата і нацгвардійці, і рідні наших ТРОшників активно приймають участь в усіх заходах, тому що в першу чергу має бути їх активність як рідних і близьких. Не чиновників, не народних депутатів, а Ольга Михайлівна Василевська тут дуже активну позицію займає. Вже в певні робочі групи наших представників, родичів включили також. І ми очікуємо позитивних новин найближчим часом. Але є прохання про те, щоб ми не виносили це в ефір широкий. Пішов процес обміну полоненими, ви правильно кажете, почали з азовців, все було дуже несподівано, але дуже важливо для нас, це означає, що цей процес можливий, це найключовіше. Сподіваюся, що після лиману у нас буде більше матеріалу для обміну, і тоді ця робота буде більш активною, тому ми з нетерпінням чекаємо наших хлопців повернення. Ніхто не забув про них, ніхто не збавив обороти свої по активності, але є процес, який треба витримати. Тому працюємо з цим, і навіть зустріч в Чернігіві, Славутич був долучений, ми домовились з пані Альоною Вербицькою, яка проводила цю зустріч, що наші люди будуть приймати в цьому участь без обмеження по кількості, всі бажаючі могли долучитись до цього зібрання. Ну, а далі про зиму. Кажуть, що в дитячих садочках та школах не будуть вмикати опалення. Чи це правда? Це буде лише в тому випадку, якщо не буде газу, і ми моделюємо ситуацію критичну без газу, що ми будемо опалювати лише житлові будинки. Альтернативних котелень, які в нас є, їх потужності не вистачає на всю інфраструктуру. Якщо це буде не дуже за низьких температур, один садочок і одна школа будуть працювати як в режимі черговості, а тут ключовіше навіть садочок, ніж школа, тому що люди будуть залишатись на своїх робочих місцях і діти мають бути в садочках. Але це критична ситуація, це не є стандартна ситуація. Ми включаємось в опалювальний сезон стандартно, як завжди, плюс 8, три дні, тоді опалення буде в наших домівках, всі договори на газ підписані, технічна готовність є. Є невеличкі шероховатості по підписанню певних документів з облгазом, але це ті питання, які мають бути вирішені найближчими днями. Тому садочки, школи, житловий фонд, все, плюс 8-3 дні включаємо і працюємо. Гарячу воду я вже повідомляв, ліміти газу дуже занизькі, тому дуже велике питання, скоріш не буде. Я поки що не кажу категоричне ні.
Тому що тут треба розуміти, що тепловики будуть накопичувати додаткові борги, а компенсації різниці в тарифах по гарячій воді немає. По опаленню є, по гарячій воді немає. Це прямі збитки, і або ми їх компенсуємо з нашого бюджету, а він також буде не дуже якісним по наповненню в наступному році через економічні складові. Треба розуміти, що ми прикордонна територія. І тому питання відкрите. Ми маємо бойлери, маємо можливість отримати гарячу воду локально і користуємось нею. Да, і треба бойлер приобрести, я думаю, це те буде гарно для кожної родини. Тут давайте на цьому етапі дещо теж розкажемо нашим мешканцям. В кого є бойлери, це добре. Це означає, що вони підключені до більш-менш якісної мережі. Це означає, що ви можете по цій мережі собі зробити розеточку для обігрівача, бо вона якісна. Бо на зиму це може знадобитись. І тоді я виключив бойлер, включив нагрівач, не перевантажую мережу. Я виключив електроплиту, включив нагрівач, не перевантажую мережу. Звертайте на це увагу. Це і є наша з вами спільна робота, коли ми один одному допомагаємо. Своєму сусіду, своєму рідному близькому, всьому місту. Будьте відповідальними. Якщо станеться ситуація така, що ми будемо обігріватись локально, це важливо знати. Крім того, є нічні тарифи, коли краще стирати, стиральню включати. Я знаю, що і хазяйки готують борщ після 11-ї. Це теж важливо. Ну, не всі. Ні, господині. Так, далі. Наскільки мер оцінює радіоактивне укриття, яке у підвалах будинків? Ні повітряних фільтрів, ні заклеєних вікон в підвалах. Нема нічого. Одне слово – підвал. Це справді підвал, певні речі в нас є, але справді для відновлення їх працездатності треба чималі ресурси. Ми відносились до цих протирадіаційних укриттів як до підвалів. Велика кількість в житлових будинках протирадіаційних укриттів зайняті кладовками мешканців. Бо ми так жили. Ми жили без війни, ми жили без загрози ядерної зброї або хімічної зброї, або загрози ядерної безпеки з боку атомної станції. Сьогодні це все треба переглядати, треба відновлювати їх роботу, і ми цим займаємось. Почали з дитячих садочків, шкіл, і будемо рухатись далі і в напрямку житлових будинків. Але сьогодні маємо цю історію. Ми з вами разом до неї прийшли. Тепер ми маємо писати нову історію наших укриттів, і вони мають бути якісними. І ще під питання, у Калинці буде таке ж саме укриття? У Калинці буде протирадіаційне укриття, але там буде система рекуперації вентиляції з фільтрами, тому ми вже це виправляємо, коли впроваджуємо ті чи інші заходи. Звичайно, це треба робити. Чому не можна готувати всіх дітей у школах, дитсадках за рахунок місцевого бюджету? Ми годуємо велику кількість дітей пільгових категорій, але ми суттєво розширили ці пільгові категорії. І харчування коштує дуже невеликих грошей по сьогоднішнім цінам. Більше мільйона. Але в сумі, якщо ми порахуємо і додати всіх інших дітей, уявіть собі, 2021 рік ми витратили на ту частину пільгового харчування і доплату до батьківської плати, тому що батьки ж покривають в дитячих садочках тільки частину. 3 мільйони 100. На цей рік запланованих коштів в планах на 6 мільйонів 200. Тобто вдвічі збільшилась за рік тільки сума витрат. Подорожчали продукти, логістика дорожче стала. Більша кількість дітей харчується на пільгових умовах. Ми розширили, ми максимально розширюємо. Але разом з тим, це ж наші діти. Якщо ми хочемо якісного харчування, давайте спільно це робити. Ми можемо направити бюджет в цей напрямок, але це означає, що в іншому напрямку ми втратимо ці кошти і не зможемо реалізувати інші заходи. Тому балансуємо бюджет і домовляємось разом. Це така спільна домовленість в суспільстві. Ті, хто можуть забезпечити свою дитину харчуванням за власний кошт, будь ласка, робіть це. Ті, в кого немає таких коштів, ми включаємо вас до пільгових категорій. Тому що ми знаємо ваші доходи, ви про це повідомляєте, кажете, у нас не вистачає, будь ласка, допоможіть нам. Підтверджуйте це, і ми включаємо вас в ту чи іншу категорію. Зрозуміло. Так, і аналіз вашого попереднього обіцянка. Одна буржуйка на всі квартири. Кого ви хочете обманути? Хто продавець буржуйок? Вас підозрюють, що ви буржуйками будете торгувати. Не буде опалення, то і вода в трубах і батареях замерзне. А потім кожен мешканець звернеться в суд, щоб повернути гроші за зруйноване майно. Чому за літо не було підготовлено всі котельні до зими? Всі мають 4.
Ну, цікава інформація від людини, яка, мабуть, не слухала нас раніше. Тому для неї окремо скажемо, всі котельні готові до зими, абсолютно всі. Та котельня, яка вперше буде працювати в цю зиму на альтернативних джерелах на деревині, проходить випробування, випробування гарячі. Станційники мене зрозуміють, що таке гарячі. Це означає, що вона сьогодні навіть працює, випробує, як вийти на повну потужність. Є певні технічні регламенти, які треба пройти. Тому всі котельні готові. Наша газова готова. Її вистачає в декілька разів опалювати наше місто. Буби газ, абсолютно погоджуюсь. Приватна зеленка, так звана екоенергогенерація, готова до зими. Запаси деревини накопичують. Наше тепло, нова котельня, готова до зими. Запаси деревини накопичують, проводять тестові випробування, щоб працювати вже в режимі опалення. Четверта котельня мається на увазі на лікарні, до зими готова, причому готова на 100% навіть по запасам деревини на весь опалювальний період. І медичне містечко у нас визначено як зона обігріву у разі відсутності опалення. Це ще там третій сценарій, найгірший сценарій, коли нам треба буде шукати локацію, де люди зможуть погрітися. Це буде медичне містечко, бо там є локальна котельня, яка може працювати в автономному режимі. Тому абсолютно несправедливо казати про те, що котельні не готові, що хтось не готувався до зими. Хотілося б перевірити, як ми вдома підготувались до зими, заклеїли вікна, перевірили, як працюють наші металопластикові вікна, бо їх регламент теж треба інколи проводити. Там же є літній, зимовий режим. Звичайно. Щодо буржуйок. Кількість буржуйок, яку ми плануємо закуповувати, 150 штук. На це оголошені відповідні торги. Якщо хтось хоче долучитись до постачання на буржуйок, будь ласка, пропонуйте. Або знаєте, де купити дешевше, теж пропонуйте. Сьогодні дефіцит з буржуйками, сьогодні треба буде чекати ще їх виготовлення, тому що частина буде в наявності, а частину треба буде чекати. Сьогодні вся країна шукає ці буржуйки. Здавалось би, 21 століття, а ми шукаємо буржуйки. Це смішно. Сьогодні ми так живемо. І казати, що це для однієї квартири окремої, знову ж таки, несправедливо. Цих буржуйок вистачить приготовувати їжу на вогнищах, в наших дворах у разі відсутності електроенергії. Це перше, для чого ми їх купуємо. Для того, щоб ви не ставили кирпичики, не перевертали урни, підставляючи кирпичики і на них готували, не шукали інші способи, доставали свої мангали. Кажемо, кожен двір отримує буржуйку на будинок, а можливо дві на будинок, для того, щоб готувати їжу. Так, по черзі, в обмеженій кількості для домогосподарств. Але це набагато краще, ніж ми мали ситуацію в березні. На це звертаю увагу. Якщо ми кажемо про підігрів буржуйками, то тут питання відкрите. Підігрів буржуйками в підвалі дуже небезпечний. Дуже небезпечний. Навіть наявність вогнегасників не гарантує нам пожежну безпеку, а ще є чадний газ. Да. Тому ми шукаємо ще й великі намети. Їх теж сьогодні в Україні немає, тому що вони потрібні нашим військовим на фронті. Вони в них гріються. І вони пріоритет наш. А ми маємо тут перетерпіти. Знайдемо намети, значить будуть намети. Але ще раз повторю, ми зараз обговорюємо найгірший сценарій апокаліпсису. Нема нічого, ми гріємось буржуйками, готуємо на буржуйках. Найкраще це робити в великих наметах. Закриваємо себе від дощу і можемо обігріти певну локацію, куди люди прийшли, погрілись і повернули свої домівки. Топити буржуйками в підвалах – то найгірше, що можна придумати. Тому тут треба просто розуміти, про що йдеться. Крайня ситуація. Крім того, місто Славутич, скажімо так, не таке, як декілька місць, де нема домів, де людям ніде жити. Реально ніде жити. Нагадайте меру, що якщо буде тривала тривога, то потрібні електрочайники, бомбосховищах для шкіл і закупити води. Бо він обіцяв в сховищах і чайок, і печиво від гуманітар. Печива в гуманітарці вже давно немає, з березня, мабуть, місяця немає у нас в благодійній допомозі, яку ми отримали. Ми нещодавно отримали, мабуть, з місяць тому, може трошки менше, продуктові набори, які ми роздаємо переселенцям, які приїжджають до Славутича. Не лише енергодавці, всім переселенцям, які сьогодні приїздять до Славутича, ми намагаємось от такий стартовий пакет крупи, олія і цукор, мука. Це елементарні речі, які потрібні для приготування їжі. Тому нема сьогодні цієї благодійної допомоги з печивом. Будь ласка, купіть своїм дітям печиво. Щодо води, запаси води в нас є, ми їх
купили, ми їх привезли в Славутич, розвезли по закладам освіти, і ці запаси води, бутильованої води в нас є. Якщо буде потреба відсутності води, ми їх відкриємо і будемо користуватись умовою в деяких школах вже створені в укриттях для того, щоб можна було приготувати чай. Якщо затяжна сирена, якщо дуже довго діти знаходяться там, то ми звичайно будемо готувати цей чай. Якщо за 15 хвилин, то зрозуміло, діти зайшли, розсілись, тільки заспокоїлись, видихнули і пішли назад. Тому, звичайно, в цьому процесі чаювання не може бути. Якщо ці тривоги будуть затяжні і довгі, то дітям ці умови створені, вони зможуть користуватися цією інфраструктурою. Треба просто правильно розуміти про те, про що розповідає мер. Або прийти і подивитись, як виглядають сьогодні наші укриття. Це теж не заборонено, ми даємо доступ всім. Я знаю, що планували, що родителі будуть, ну, родичам будуть показувати бомбосховище в школах, по крайній мірі. В нас ситуація наступна. Якщо лунає тривога і вже завершений процес навчання під час самої тривоги, батьки можуть прийти і забрати свою дитину, але відпустити дитину під час тривоги додому одну ми не можемо. Тому деякі батьки приходять і переконуються в тому, в яких умовах їх діти в укриттях знаходяться. Деякі навіть залишаються до кінця тривоги і своїми дітьми. Запитання, чому мер відповідає на всі питання? Де депутати? Чому вони мовчать? Ми їх обирали. Я б не був таким категоричним до депутатів. Частина депутатів наших сьогодні фактично на фронті, фактично на лінії фронту. Вони в Збройних силах України, вони захищають нашу країну. Хтось допомагає в гуманітарному напрямку. Тому депутати теж працюють. Але сьогодні система управління містами, вона побудована так, що під час воєнного стану повноважень виконавчої влади, у мера трошки більше для оперативного вирішення всіх питань. Тому і я доповідаю більше, ніж всі інші, бо відповідальність за мною. І ще таке побажання, хай кожен тиждень у ЖКГ, комунальні підприємства, які відповідають за будинки, відповідають, що робиться для зустрічі з зимою, бо буде пізно. Щотижня, в понеділок, 16:00. Вони вам доповідають? Вони мені доповідають на нараді, що зроблено, як вони підготувались. Ми проводимо стрес-тести, наскільки система готова до переключення на аварійний режим роботи, які в них є запаси пального для того, щоб забезпечити роботу генераторів. У нас суттєво збільшилась кількість генераторів. Частину ми ще будемо докуповувати великої потужності. Чекали, що можливо буде така пропозиція по допомозі благодійній. Її наразі на сьогоднішній день ще немає, тому не чекаючи по критичним напрямкам, коли вона з'явиться, ми будемо купувати достатньо потужні генератори, щоб у нас була і вода, і ми мали опалення в найскрутнішому стані. Відповідно, для генераторів треба пальне, накопичили запаси пального, тримаємо так, щоб вистачало, ну, хоча б на певний такий період, тиждень-два роботи генераторів, маючи на увазі, що за цей період ми відновимо роботу наших систем або довеземо пального ще. Ну і приємне, пліток нема. Нічого люди не чули. Ну, дуже дивно. Хоча про нероботу шкіл і дитячих садочків я можу зарахувати це як плітки, тому що не знаю, звідки могла взятись така інформація у людини, яка задала це питання. Ну, тільки плітки можуть бути. Да. Ні, у мене теж є. А коли будуть концерти на Зосі, ну це теж не плітки, а щось таке. Ми провели Зосю провели в онлайн режимі, а концерти на Зосю будуть після перемоги. Дякую вам, Юрію Кириловичу. Нагадуємо, що ваші запитання ви можете ставити за адресу в описі до нашого Фейсбуку. І тоді у наступну п'ятницю ми відповімо. Юрій Кирилович, відповість я, тільки буду задавати ваші питання. Дякую вам. Дякую, славутичани, дякую за вашу активність. Задавайте ці питання. Нагадую про те, що ми маємо готові бути в цей непростий період до будь-яких викликів, тримати зарядженими гаджетами, мати запаси води, мати запаси продуктів харчування, мати запаси продуктів харчування в наших морозильних камерах і бажано, щоб вони вже були приготовлені і не потребували термічної обробки. Всі ці речі ви знаєте. Ми максимально про них повідомляємо на наших сторінках в соціальних мережах. Будемо додатково найближчим часом, як я і обіцяв, робити відеоматеріали про те, як користуватись тією самою буржуйкою, як поводити себе під час відключення електроенергії, водопостачання, опалення. Готуйтесь до цього всього, будь ласка. Краще, щоб ці знання нам ніколи не знадобились, але їх
треба мати. Для туристичних походів. Або так. Або так, теж непогана пропозиція. Ну і звертаю увагу на те, що наша допомога армії, вона теж повинна бути активною. Війна буде затяжною. Ми бачимо, що противник мобілізує свої ресурси, резерви максимально. Максимально. На жаль, на просте питання, навіщо ви туди йдете, відповідь дуже незрозуміла для вільного українського народу. Бо нам так сказали. І для мене це незрозуміло, ми розуміємо, що війна буде затяжною. Тому допомагайте армії, допомагайте максимально на тих платформах, де є звернення про допомогу. Якщо ви знаєте людей особисто, якщо ви довіряєте їм, будь ласка, донатьте свої кошти. Найпростіший варіант, той, про який я завжди кажу. Один день в місяць відпрацюй на нашу спільну перемогу. Одноденний заробіток, будь ласка, фонд працює активно, показав динаміку, мені здається, непогану. Кошти не затримуються на рахунку, вони реалізуються по потребам наших хлопців. І хлопці дякують, приємно чути, коли телефонують, кажуть, Кирилич, ми тут на передовій, дякуємо, все доїхало, все є. Тому все це працює, і ми, тільки ми можемо спільними зусиллями допомогти нашій армії отримати цю перемогу, здобути цю перемогу, а вона нам вкрай необхідна. Як швидше, тим краще. Тим спокійніше буде наше життя і спокійніше буде цей опалювальний сезон, якого ми чекаємо з таким хвилюванням і з такою боязнью, що він буде дуже важким. Тримаємо стрій, підтримуємо один одного і все буде Україна. Дякую. Дякую. До побачення.